Хліб буває різний. Пшеничний, житній, круглий, запашний, хрумкий, м'який, бабусин, до хрестин, до весілля, до родинного столу. Хто з нас не надкушував батон, поспішаючи додому? Ми дослідили хлібні традиції різних народів, що проживають на території України, і дізнались, яке сакральне значення для них має хліб, що замішується з любов'ю, випікається в теплі і об'єднує родини за столом. Євреї поселились в Криму ще з 1 століття і пліч-опліч з українцями проходили різні етапи історії. Не одну війну, отримання незалежності, скруту і розквіт. Євреям вдалося зберегти свою унікальність та, попри важку історію, продовжувати розвивати свою громаду і плекати глибокі традиції. Ріна, її чоловік Мендель та його сестра Хая запросили нас в гості, щоб показати, яким чином вони зберігають духовні традиції і передають їх нащадкам. Улюблена єврейська традиція. Що ви відчуваєте, коли робите цю традицію? У мене усі друзі, з якими я працюю, всі кажуть, блін, у вас є така крута штука шабат. Як мені хочеться просто виключити гаджети і відпочити з сім'єю, але я не можу. Я кажу, а чому ти не можеш? Ніхто не пойме, що у мене шабат. Создатель, він за 6 днів все створив, а в 7-й день відпочивав. І в зв'язку з тим, що він відпочивав, він і нам порадив робити так само. Тому в шабат є багато речей, які ми не робимо. Да? Там, не запалюємо світло, там, не готуємо їжу, не там, сапаємо огород. В зв'язку з тим, що ми не робимо це, ми можемо спілкуватися між собою, ми можемо читати улюблені книжки, ми можемо приділяти більше уваги дітям, ми можемо гуляти. Це як зробити сейф в комп'ютерній грі. Розумієте, коли ми зупинилися і сохранилися, да, то все гарне, що було на протязі неділі, залишається з нами. Да? А якщо ми цього не зробили, то воно злетіло і почалося з самого початку. От що таке шабат. На шабат обов'язково готується хала. Історія цього хліба почалась дуже давно. Коли євреї мандрували пустелею після виходу з Єгипту, Всевишній послав їм манну небесну як щоденну їжу. В п'ятницю давалась подвійна порція, щоб у шабат ніхто не мусив шукати їжу. Манна мала унікальні властивості. Вона смакувала так, як хотіла людина, яка її їла. Сьогодні ми будемо готувати халу. І для цього нам потрібно борошно, цукор, сіль, яйця, тепла вода, олія та сухі дріжджі. Хала – це, в принципі, традиційний хліб. Його їдять не тільки на шабати, в принципі, на всі трапези, якщо це саме трапези. Тому що можна зробити ще якби хліб, типу булочки і все це, і навіть халу можна зробити з додаванням там молока, соку і ще чогось, але вже це не буде хлібом, тому що на це вже буде інше благословення. Зараз нам треба відділити халу. Для того, щоб це зробити, я скажу благословення на відділення хали. Барух ата Адонай Елоheinu мелech haolam, asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu le'afrish chala.
Взагалі, у жінки, єврейської жінки, є 3 основні заповіді. Це хали, відділення хали, це свічки шабатні і це чистота сімейного життя. Арей зо хала. Коли ми кажемо хала, всі гадають, що хала – це ось ця там булка красива, да? А насправді хала – це та частина, яку ми спалюємо. Коли був храм, ми повинні були частину заробленого, в тому числі і хліба, відносити, щоб годувати коїнів, людей, які служили в храмі. А зараз храма нема, тому ми спалюємо цю частину. Роль жінки в шабат дуже важлива. Саме господиня має запалювати свічки та відділяти халу. Виконуючи ці заповіді, вона несе мир та гармонію своїй оселі. אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במסעו וציוונו להדליק נר חנוכו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. Класична єврейська сім'я, я спробую пояснити анекдотом, якщо ви дозволите, да? Маленький хлопчик повертається із дитячого садочку і каже: мама, у нас буде вистава, ми готуємо виставу з вихователькою, да? І мені дали роль. І говорить: ти кого ти будеш грати? Я, говорить, буду грати єврейського мужа. Говорить: з твоїм талантом тобі могли дати роль зі словами. На інших розмовах кілька євреїв поділилися, що у них в сім'ї жінка головна, за замовчуванням. Як у вас у родині? Можна сказати, що жінка головна, і це, в принципі, у всій єврейській традиції, так? Тому що, як це сказати, основне місце там, де знаходиться сім'я, це дім. Все, що треба робити по дому, організовувати, робити, не знаю, його затишним, щоб туди було приємно приходити і таке інше, це все якби і так лежить на жінці. Тому жінка, в принципі, всім цим заправляє. У нас сказано, що всі гроші, які заробляє чоловік і може заробити, всі йдуть, як сказати, за допомогою, завдяки жінці його. По єврейським традиціям кажуть, що у жінці є дуже велика чуйка. Мені часто питають: а що ти думаєш про це? Він каже: а я не розумію, о чому річ. Я говорю: мені не цікаво, щоб ти розуміла, в чому річ іде. Я кажу: мені цікаво, щоб ти сказала, як ти відпочиваєш. Сказано, що людина, яка правильно сидить за правильно накритим столом, да, вона як знаходиться перед жертовником Бога. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. Амен. Тому що їжа – це не просто білки, жири, вуглеводи. Поглинаючи їжу, ми звільняємо іскри святості, які знаходяться всередині цієї їжі. Тобто це душі, які впали нижче рівня людини. Да? Тобто, не змогли прожити життя так, як треба було, прожили, як могли. Да? І тому наступна їх реінкарнація, скажімо так, вона нижче рівня людини, це або тварина, або рослина, або нежива природа. Да? Тому на столі повинні присутні бути все це. Обов'язково повинно бути щось з тваринного світу, там риба чи м'ясо, щось з рослинного світу, це там овочі, фрукти, там, я не знаю, каші і таке інше. І нежива природа символізує, це сіль.
Тому якщо людина не має солі на столі, то не вважається, що він їв, просто перекус там. Я кошерна їжа – це. Є один міф, який я можу розрушити. Всі думають, що кошерно – це полезно. Але це не так. Кошерно – це контрольована їда. Тобто, коли робиться кошерне м'ясо, вбивають животне, це должно бути безболезненно. Якщо животне почуло якусь боль, це животне вже не кошерне. І це должен бути професійний хірург, хто ріже м'ясо. Це традиція вже дуже багато років. Ще одна цікава традиція – приходити до річки та витрушувати крихти з кишень. Таким чином євреї годують риб, адже в рибах, за повір'ям, перебувають душі праведників. Цей звичай має символічне значення. Він допомагає душам очиститися від гріхів і знайти свободу. Як і українці, євреї ставляться до хліба дуже шанобливо. Будь-яка трапеза починається з благословення на хліб. Він має сакральне значення і є частиною релігійних обрядів. Живучи поруч з українцями, євреї зберегли свою унікальність, віру і культуру. Що варто українцям зрозуміти про євреїв? Що є євреї українці також. Моя мати, вона з Харкова, вона народилась в Харкові. Мій дідусь і предки, вони з України. Ось. 12 поколінь ми провіряли. Так. Тобто тут, по материнській лінії. Ми прожили тут все життя. Ми можемо жити в будь-якій країні на сьогоднішній день, але ми ніде не відпочиваємо комфорт, як вдома, як в Україні. Я в зв'язку з тим, що я багато спілкуюся з представниками іншими релігій, тому що я там входжу в душпастерську раду ЗСУ. Люди, які справді вірять в Бога, вони розуміють, що чогось досягти можна тільки через любов. Ненависть завжди деструктивна, да? Любов завжди созидательна. Що я хочу донести до українців, що я їх люблю. Опишіть свою улюблену страву, а інші нехай спробують вгадати, який запах, який смак, який колір. Вона така солона, смачна, з спеціями, така гарно випечена. Картопля. Картопля з сиром. Запечена, так. Запечена. А чого ти мені не робиш?